Територія технічного фестивалю виглядає, наче локація фантастичного фільму. Тут різного штибу роботи, інженерні цікавинки, нові ідеї для реалізації давніх мрій. Перший експонат, що він зустрічає гостей – найбільший спінер України. Вага іграшки – 3 тонни. По сусідству – другий рекорд. Найдовша залізнична дорога із конструктора «Лего». Предыдущий рекорд був 90 метрів. Ця залізна дорога – аж 210 метрів. 7 поїздів по ній їздять, здання, вокзали, все как в жизни. 300 тысяч кубиков для нее использовано. Просто поражает воображение. Этот фестиваль призван сделать популярным, модным занятие инженерией, техникой и наукой. Популяризують науку через буденні речі, наприклад, через конструктор. В конце должен, как я знаю, должен быть, был, должен быть человек, робот самолет. И самолет. Ну, робот уже сделан. Робот уже есть, да, и все. Або через перегони на радіокерованих автівках. Дехто для таких спортивно-конструкторських подій будує власний болід. Вона не гнеться, вона нікуди не скручується. Тут складніше всього було зробити саму механіку моделі. Управління – це вже вторично. Вона достатньо тяжела, а все-таки деталі пластикові. Тому треба дуже добре продумати кожне з'єднання, щоб воно було надіжне. Будете участвувати в таких гонках? Так, да, може, скажімо так, треба додати трохи начинки механічної і можна буде спробувати. Собственно, ради цього це і робилось. Були на фестивалі і завзяті мрійники. Геннадій до Дніпра приїхав із Харкова. З собою в нього була пара чорних рукавиць. На перший погляд вони зовсім звичайні. Однак рукавиці із секретом. Тому що жестом ми синтезуємо морську волну, так? Английского языка еще в школе. Я представлял, как будто я вот танцую и создаю музыку. В те времена еще это тяжело было сделать. Компьютеры были слабые. Когда я выучился в университете, мечта воплотилась в реальность. Я хотел, чтобы люди могли почувствовать, не только слышать музыку, а и почувствовать. Я хочу, чтобы в танце рождалась музыка. На фестивале также передбачили розваги для киберспортсменов. Вы приходите на 10 часов утра, регистрируетесь. Потом случайным образом выбираются команды по 5 человек. Вы встречаетесь, обговариваете тактики и играете против других команд. Всего 4 команды идет. Сначала мы начали хорошо. У нас была проблема только с нашим кэрри, то есть главным персонажем. Из-за этого мы проиграли. Завтра придем и еще раз попробуем с другими игроками. Цією подією організатори вдруге спромоглися показати, що наука – не лише безліч великих цифр на папері, а інженера в собі відкрити може будь-хто. Аліна Єлєвтєрова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.